Київ, Дніпро, Одеса, тепер і Кривий Ріг. Наше місто – четвертий український підписант Паризької декларації. Я вдячний і виконуючому обов'язки міського голови Юрію Вілкулу за те, що вони взяли на себе ініціативу приєднатися до Паризької декларації, яка об'єднує понад 300 представників місцевого самоврядування з усього світу щодо подолання цієї епідемії. Ми з задоволенням підпишемо цю декларацію, і що головне, ми беремо на себе зобов'язання її виконувати і все робити, бо це важливо. Я завжди кажу, що дрібниць немає. Кожна людина для нас – це дуже велика цінність. Головна мета такої співпраці – до 2030 року досягнути показників 95-95-95. Це означає, що 95% людей, які живуть в світі, знають свій діагноз, 95% із них отримують лічення, і 95% із них вірусна нагрузка подавлена. Втілення амбітних планів можливе завдяки злагодженій роботі міста та іноземних партнерів, впевнені експерти. Люба проблематика – ВІЧ, СПІД, туберкульоз, ковід – вона не залишається на проблеми одного чоловіка або одної структури. Це проблематика всього міста. І сьогодні при підписанні цієї Паризької декларації міст показав, що він активно буде займатися і участвувати в проблематиці і в рішенні всіх тих проблем, які у нас існують. Ще один акцент Паризької декларації – розвінчання міфів, пов'язаних з ВІЛ-СНІД та викорінення стигматизації в суспільстві. ВІЛ на сьогоднішній момент – це не є якась страшна хвороба, яка була там 20 років тому назад, хоча певна стигма в населення залишається, і наше завдання так само зробити таким чином, щоб люди не боялися тестуватися, щоб вони розуміли, що можна отримати ефективне лікування і залишатися здоровими дуже багато років, навіть маючи ВІЛ-статус. З початку епідемії у місті зареєстровано понад 20 тисяч мешканців, у яких виявлені антитіла до ВІЛ. Щорічно реєструється близько тисячі нових випадків, та лише трохи більше 70% знають про свій ВІЛ-позитивний статус і звертаються за допомогою до лікувальних закладів. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.